У нас буде велопробіг по центру міста довжиною приблизно 5-8 кілометрів. Нескладний, тобто ми запрошуємо всіх, і старших, і молодших. Можна і дітям в супроводі батьків. Фінішувати ми плануємо біля дендропарку, і там вже всі бажаючі можуть закупитися сосисками, сардельками та піти на піти посмажити сардельки в дендропарку чи в найближчому лісі, вже як ми організуємося.